Питає, добрий день, питання армування стін фундаментів, чи потрібно взагалі, чи двома сітками 10К400х400, чи двома каркасами у верхній та нижній зоні, грунти рівномірні, непросадочні, армування конструктивне. Не може бути тільки конструктивне армування, так що ви себе обманюєте, я вам так скажу. Значить, фундамент вважається балка на упругому основанні, да? На упругій основі. Тому виходить так, що там йдуть такі розрахунки, що йде в нас балка, і вона як на тисячі пружинках лежить. Це значить, що ця балка може іспитувати вигибатися під вертикальним навантаженням. Ось вона вигибається. І дійсно виходить так, що ця середня частина, вона фактично не працює. Тобто вона в нейтральній зоні. Нижня частина, вона більше вигибається, тому вона армується обов'язково. А верхня частина може армуватися, коли наша фундаментна балка, наприклад, має просідання ґрунта ось в цій частині. І тоді вона може вигибатися ось так. Бачите? Ось. І в такому випадку ми армуємо з вами верхню частину. Тому, так як фундамент проєктується із рахування найгіршого, то армується як нижня частина, так і верхня частина. Тому дуже часто ми можемо зустріти, коли ось тут всередину ставиться блок ФБС, фундаментний блок. Він не має ніякого армування, це зазвичай бетони низької марки. Ось, і оцей бетон, знаходясь в цій зоні, фактично не працює. І там армування не потрібно. Тому що коли відбуваються якісь там деформації, то вони будуть в зоні стиковки цих блоків. Зрозуміло? Ось, але коли ми з вами робимо монолітний фундамент, таке не проходить. Чому? Тому що дійсно є робоча арматура. Вона нижня і верхня, ну, із-за того, як працює наш фундамент. Перша, друга схема розрахунків. А він може працювати і так, і так. Тому верхня, нижня, вона робоча і вона розраховується. Вона не може бути конструктивною, як ви пишете. Зрозуміло? А ось середина, тобто ось ця середина, тут дійсно. Тут, скажімо так, в нормативах цього нема, але є справочник по залізобетонних конструкціях, де наводяться рекомендації. І тоді рекомендації кажуть, що треба монолітний бетон армувати конструктивною арматурою, тобто та, котра не розраховується, товщиною 10 мм, ячейка 400х400, двійне армування. І ось виходить, чому я й кажу, що стрічковий фундамент зборно-монолітний – це найгеніальніший фундамент, взагалі, котрий може бути. Він дуже зручний, він підходить до багатьох ґрунтових умов, в ньому мінімум армування, тому що армується фундаментна подушка і пояс зверху фундаментного блоку, а всередині ніякої арматури нема. Тому це дуже-дуже раціонально, це дуже-дуже розумний фундамент. І скажімо так, що раніше десь так відсотків 90 ми його і використовували. Зараз вже частіше ми робимо кесонні фундаменти, тому що в Києві, ну, взагалі по Україні дуже багато просідних ґрунтів. Ґрунти, котрі при заморожуванні мають сильне здимання, тобто можуть ламати фундаменти, будинки там, так далі. Тому все частіше ми використовуємо кесонні фундаменти. Тим паче, що зараз є екструдований пінополістирол, ми можемо робити фундаменти мілкого залягання. Ось, і тому виходить так. Але все ж таки цей фундамент десь зараз 30% від наших проєктів він займає позицію. Тобто є таке. Відсотків 10-15 стопчати фундамент. Так, зрозуміло, так? І ось ми виходимо до того, що нижнє, верхнє армування робоче по розрахунку, а середина дійсно конструктивна. Дві сітки, 400х400 ячейка, десятка арматури.